Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 травня. Сьогодні у випуску. Для допомоги дітям, які постраждали внаслідок ДТП, в Білорусь вирушить делегація посадовців Сумщини. Притулок для бездомних тварин у Сумах відмовляється переїздити в облаштоване для нього приміщення. 10-ту річницю з дня створення відзначає 27-ма окрема реактивна арт-бригада. Для допомоги дітям, які постраждали внаслідок ДТП в Білорусі, до сусідньої країни вирушить делегація посадовців обласної адміністрації. Таке рішення ухвалив очільник Сумщини під час апаратної наради. Починають щотижневу нараду з трагічної новини. 13 травня близько 7 години ранку на 54-му кілометрі автодороги Р-98 Кам'янець Шерешево-Свислоч внаслідок аварії загинув 13-річний сумчанин. Шестеро дітей отримали важкі травми. На порядку денному обласної апаратної наради єдине питання – як допомогти сумським дітям та їх родинам у Білорусі. Одна дитина знаходиться в медичній комі. Я говорив буквально нещодавно з батьком однієї дитини, яка знаходиться теж в важкому стані, в реанімації. Зараз він в Бресті, і діти знаходяться в обласній лікарні в Бресті. Діти зараз, крім одного, не транспортабельні. Це щойно я говорив з представниками нашого консульства. Можна забрати лише одну дитину. Діти поверталися додому з Польщі. Організовувала поїздку в рамках співпраці з громадською організацією «Україно-Польська рада» вчителька з Великої Писарівки. Подібні подорожі, за словами очільника обласної освіти, тривають вже 5 років. Цього разу за кордон їздило 26 дітей. Це були діти Великописарівського району, Краснопільського району, міста Суми і Глухова. Пострадали тільки сумські діти, решта дітей здорові. Накази по школам є. Діти відпрашувалися і погоджували виїзди ці батьки. Тобто все відбувалося відповідно тих нормативних документів, які є на сьогоднішній день. З департаментом такі поїздки не погоджуються, як 3 роки відмінили цю інструкцію, що погоджуються з нами ці виїзди. Тобто погоджуються ці поїздки тільки на місцях. З керівником групи, говорить начальник управління молоді та спорту, вдалося поспілкуватися один раз. На зв'язок вчитель не виходить. Вона сказала, що я знаходжусь у відділку поліції, зараз даю пояснення, будь ласка, всі контакти через консула. Все, що я дізнався, про те, що сказала Вікторія Павлівна, так. Сьогодні також зранку я і зателефонував, на зв'язку вже і не мало. Дмитро Лантушенко отримав доручення керівника області бути постійно на зв'язку з батьками дітей, які постраждали в аварії, зокрема з родиною загиблого хлопця, яка потребує психологічної підтримки. Хотів би виразити співчуття батькам, родичам загиблого, та також співчуття всім тим, хто потрапив в ДТП і близьким. Ну, я особисто, я думаю, підтримують колеги. Ми матеріально маємо допомогти особисто наперед усе, ну, як просто небайдужі, да, громадяни. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб допомогти тим дітям, які там зараз є, можливо, там все, що необхідно має бути в них і в їх. Вже сьогодні делегація обласних посадовців, до складу якої входять очільники управління охорони здоров'я та молоді і спорту, а також керівник апарату обладміністрації, вирушить до Білорусі, аби безпосередньо на місці надавати допомогу сумським родинам. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Як допомогти родині загиблої в Білорусі дитини? Чому притулок для бездомних тварин відмовляється переїздити в облаштоване для нього приміщення? А зелені зони після місячника благоустрою знову у смітті. Обговорювали на міській апаратній нараді. Розпочинають апаратну нараду із обговорення трагічної звістки з Білорусі, де у ДТП потрапив мікроавтобус із юними футболістами Сумщини. Один хлопчик загинув, інший знаходиться у лікарні. Дитина, яка загинула в даній дорожньо-транспортній пригоді, є дитиною нашої завідуючої лор-відділення з дитячої поліклініки Святої Зинаїди, з дитячої лікарні
Відповідно, зараз опрацьовується питання доставки тіла в Україну, оскільки це з-за кордону, то мусить це бути здійснено спеціалізованими службами, літаком спеціалізованим. Це буде коштувати порядка 40 тисяч гривень за попередніми даними. Тому я просив би теж опрацювати питання по можливості, аби місто долучилося до цього питання в плані фінансування. Максим Олегович, зв'язалися з батьками, яка потрібна допомога від нас? Те, що ви зараз сказали, давайте опрацюємо це питання. Чим ми можемо допомогти, якщо потрібна фінансова, то давайте це опрацюємо питання. Освітяни говорять, про поїздку їм не повідомляли. Дітей на кілька днів забрали з уроків батьки. Всі поїздки за кордон перевіряємо ми і підписується дозвіл управлінням. Тому це були не наші. А яка громадська організація? Є інформація, яка громадська організація це організувала? Ну, я думаю, що тут треба відповідне реагування, звісно, і відповідних структур, яким чином це відбувалося, тому що, знаєте, зараз ви знаєте, для того, щоб навіть люба дитяча група виїхала за місто, треба відповідно документи всі погоджувати також із патрульною поліцією, відповідні дозволи на вихід транспорту, які перевозить дітей з міста, отримувати. Яким чином це відбувалося, що на мікроавтобусі просто поїхали. Олександр Лисенко зазначає, слід негайно провести роз'яснювальні роботи у навчальних закладах, а також із батьками учнів. Притулок для тварин у Сумах розташований на ділянці по вулиці Герасима Кондратєва. Вона належить обласному центру зайнятості. А на вулицю Римського-Корсакова, де облаштували територію, притулок переїздити відмовляється, говорить у комунальному підприємстві. Вони вважають самостійно, без втручання комунальних підприємств, вони самі там утримували їх, розвивали і так далі. Але і на брифінгу, і це є на відео, вони пропонують, щоб у комунальне підприємство не було притулку, вони вважають, що місту не потрібен там притулок і так далі. Вони самі цим упораються. Ні, так не піде, розумієте? Це буде все одно безконтрольність. Якщо ми вже взялися за це, значить ми повинні це і робити. Міський голова дає розпорядження провести нараду із представниками громадського притулку та комунального підприємства та остаточно закрити це питання. Майже 18 тисяч людей взяли участь у місячнику благоустрою, який проводили у Сумах у квітні. За цей час вивезли майже 900 кубічних метрів відходів. Проте виконати роботи у повному обсязі не вдалося, і нині ситуація чи не гірша, ніж була до толоки. Дійсно, ми спостерігаємо таку ситуацію, що після якихось вихідних територія знаходиться в тому стані, якщо навіть не гірше, до прибирання. У мене як пропозиції більш масово проводити заходи і сповіщати громадян про ті штрафні санкції та вживати спільні рейди з правоохоронними органами щодо недопущення засмічення таких територій. Заступник міського голови пропонує більш радикальний метод. Просто-напросто прийти і оштрафувати на енну суму коштів і на цьому кінець. І тоді показати, що такий-то отримав штраф, тому що таке за собою залишив після відпочинку в зеленій зоні. Оце, мабуть, буде дієвіше, ніж говорити. Тому що ми говоримо руками, а сміття як було, так і залишається. І збільшується з кожними вихідними днями. Дякую, приймемо до уваги. Крім цього, залишається проблема непотребу на контейнерних майданчиках. Їх пропонують зробити закритими і визначитися з тим, хто прибирає великогабаритне сміття. Якщо ви не вирішите питання з сміттєвими майданчиками, я відмовляюся розглядати питання і виносити по зміні тарифу. Я відмовляюся. Якщо ви не скажете, що ось алгоритм, сміттєві майданчики будуть виглядати таким чином, ось вони будуть такі, їх буде така-то кількість, кількість контейнерів збільшиться, і крупногабарит буде вивозитися таким-то чином. Ця проблема стосується і приватного сектору. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах горіла багатоповерхівка по вулиці Петропавлівській. Квартири на третьому поверсі зайнялась через коротке замкнення електромережі, припускають фахівці. Двох жінок і трьох дітей евакуювали рятувальники. Дим із квартири на третьому поверсі швидко поширився під'їздом. Із сусідньої квартири рятувальники вивели трьох дітей – 8, 5 та 2 років.
На п'ятому поверсі у димовій пастці опинилось дві жінки, їх також евакуювали. Ніхто з потерпілих не потребував медичної допомоги. За годину 9 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки повністю здолали вогонь. Десяту річницю з дня створення відзначає сьогодні 27-ма окрема реактивна артилерійська бригада. Святкування розпочалися урочистим шикуванням особового складу, вітаннями військового командування чиновників та врученням нагород бійцям. Днем народження легендарних ураганів, назва яких походить від одноіменних ракетних комплексів, вважається 14 травня 2008 року, коли в рамках програми реформування Збройних сил України на території колишнього Сумського інституту ракетних військ створено 27-й полк реактивної артилерії. В 2015 році полк переформатовано в бригаду. На всіх етапах за 10 років частина тільки зміцнювалася. Наші частини гордяться, військовослужбовці інших військових частин, тому що своєю підтримкою ми завжди готові в будь-який час їм оказати цю необхідну допомогу вогнем і маневром. Сьогодні військовослужбовці військової частини А-1476 на чолі зі своїм незмінним командиром полковником Валерієм Ісмаїловим приймають вітання. Ви, як зразкова військова частина, є предметом гордості не лише там народних депутатів або адміністрації, а предметом гордості всіх нас, всіх сумчан, всієї України. З таким керівництвом, по-перше, як ваше, ми можемо бути спокійними за мир наших домівкам і бути впевненими в тому, що перемога обов'язково буде за нами. Особлива шана військовослужбовцям артбригади, які віддали своє життя у зоні АТО. Шкода і великий сум, що 20 бійців вашої бригади, на жаль, не дожили до цього дня, виконуючи свій службовий обов'язок. Це важким тягарем лежить на серці кожного мешканця Сумщини, на серці кожного з нас. Сьогодні військові згадують бойовий шлях і своїх побратимів. З нашим участям освобождали город Слав'янськ, Краматорськ, і ми поїхали потім далі по Луганській області, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Закінчили ми в районі Дебальцево. Ощущення були не з дуже приємних, було дуже страшно. Погибші були наші батареї. Ну, як сказати, Бог мінував. За бездоганну і зразкову службу кращих військовослужбовців бригади нагороджують почесними грамотами та пам'ятними медалями до десятиліття з дня створення військової частини. За словами командування, більше половини особового складу 27-ї окремої реактивної артбригади сьогодні несе службу в зоні проведення операції об'єднаних сил по відновленню територіальної цілісності України. Микола Сурженко, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Покладання квітів до меморіалу слави, концерт та частування ветеранів і дітей війни. У місті тривають урочисті заходи до Дня перемоги. Як відсвяткували своє найголовніше свято члени сумського клубу «Діти війни» – дивіться далі. Урочисте святкування починається із покладання квітів до меморіалу слави. Так ветерани, діти війни та члени українського об'єднання патріотів віддають шану тим, хто загинув, обороняючи вітчизну. Від меморіалу рушають до актової зали другої школи. У стінах навчального закладу укропівці організували концерт для ветеранів війни та праці, а також членів міського клубу «Діти війни». Осінню минулого року при партії «Укроп» був створений клуб «Діти війни». Зараз цей клуб насчитує вже більше 200 чоловік. Люди з удовольствием приходять к нам клуб «Діти війни», одинокі люди, все, і їм дуже подобається, тому що кожен місяць проводимо мероприятия. Діти війни отримують юридичну та благодійну допомогу, крім того, партійці організовують їх дозвілля.
Мы сегодня с ними работаем регулярно. У нас то в театре Щепкина был концерт, сегодня мы их собрали, вот, поздравили с праздником для нас общим. Дальше у нас запланирована там экскурсия по городу Сомы, для того, чтобы мы тоже знали историю города, в котором мы живем. И даже нам вот сегодня поговорить с этими ветеранами, которые воочию это все пережили и видели, для того, чтобы детям рассказать историю, не написанную в книгах, а которую із перших уст звучить, це теж дуже навіть полезно. Із Днем Перемоги запрошених на концерт вітають школярі. До виступу запросили артистів обласної філармонії. Серед запрошених на концерт і ветерани праці, члени клубу «Вчитель-ветеран». Я думаю, що не всі змогли бути присутні на урочистостях біля меморіалу 9 травня, тому ми своєю командою вирішили подарувати вам це свято сьогодні, цю зустріч, цей концерт і разом поспілкуватись, відпразнувати, поспівати пісні. Хочу побажати вам бадьорості духу, тілесне здоров'я і молодості душі. Від освітян та ветеранів партійці отримують подяку. Шановний Владислав Віталійович, вам висловлюється подяка як депутату Сумської обласної ради, підприємцю, благодійнику за чуйність і милосердя до людей похилого віку, активну громадську державницьку позицію і діяльність на благо ветеранського руху. За концерт майже 100 запрошених вдячні організаторам, адже 9 травня вважають головним святом. Пожилі люди завжди зі сльозами на очах зустрічали цей праздник. З однієї сторони радість, щоб мир наступил, а с другой стороны столько потерь. Вот моя личная семья, вот в которой я выросла, 6 человек мужчин забрала война. И, конечно, это большая скорбь. И память не должна умирать. Батько воевал, дядька погиб, не вернулся. И вообще каждая четвертая семья в Украине понесла такие утраты. У нас було тільки 10 мільйонів українців погибли. Після концерту на дітей війни та ветеранів чекає святкове частування. Його починають із хвилини мовчання. За мужність, витримку і перемогу ветеранам дякують молоді патріоти. Хочу вам поаплодировать стоя за то, с каким мужеством, с какой верой в светлое будущее вы это все прошли. Спасибо вам. Ну, а теперь нам, молодым, наша задача делать так, чтобы у вас уже сейчас в почетном возрасте было все в порядке. У Кропівці запрошують дітей війни та ветеранів долучатися до організованого ними клубу, де готові допомогти та підтримати. Тетяна Сидоренко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумській міській галереї відкрилася виставка живопису студентів та викладачів Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. В експозиції понад 30 картин – жіночі портрети, натюрморти, пейзажі. 250-ті – це номери художніх майстерень Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Саме в цих стінах молоді живописці створювали експозицію під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Михайла Гуйди. Таку назву і отримала виставка, яку за ініціативи студентів презентують у Сумській муніципальній галереї. Кожен з викладачів має свій окремий погляд на викладання. І це дуже цінно для нас, тому що від кожного ми беремо те, що нам необхідно. І потім, поєднуючи все це, виходять дуже такі сучасні роботи. Взагалі наші роботи створені останні роки, і вони відображають сучасність, бо вони створені нині, вони є нашим переосмисленням сучасності і є тим, що є зараз.
Студент третього курсу Артем свої полотна широкому загалу презентує вперше. Під впливом легендарного альбому «Pink Floyd» він написав картину «За стіною». Я хотів показати два різних міра і дві різні людські крайності, в які вони впадають. То есть, в первое, это будняя суетливая жизнь, от которой человек стал, оперся на стенку и решил передохнуть. А другой мир – это пустой мир человека, в котором он прячется за четырьмя стенами и не может из него выйти. Вступити до знаного вишу – такою була мрія сумчанки Ганни Войтенко. Досягти своєї мети їй вдалося з другої спроби. Сьогодні в експозиції представлена її дипломна робота «Нитка життя». В плані теми мені хотілося передати, повернутися к істокам яким-то народним, к істокам і української культури. Соответственно, я називала дівчинку молоду, яка прийде, і к істокам, в общем-то, в более широком плане, то, что работа называется «Нить жизни», «Нить как образ человеческой судьбы, человеческой жизни». Сумчани діляться своїми враженнями від виставки. Мені дуже хотілося б відмітити те, що представлена така галерея жіночого портрету, можна так сказати. І перш за все на себе привертає увагу – це жіночі руки. Звичайно, написати руки – це дуже складна робота для митця, для художника. Передати форму, передати пластику, передати відчуття жіночих рук. І в деяких роботах це особливо вдається художнику. Я глянув експозицію. Це мені дуже близько, тому що я закінчував теж цю академію у 85-му році. І хочу сказати, що скільки живопис не вбивали, вбити його неможливо. Він відроджується все рівно в новій якості. Побачити експозицію можна до 17 травня у муніципальній галереї. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.